Вітаю, друзі! Почну з того, що ворогів України я вже читаю як відкритий буквар. Ще 4 місяці тому, в червні, я робив розслідування по діяльності ОПГ Богдан Столар Вавриш. До речі, до Вавриша і Ткаченка приєднався ще один скандальний нардеп від ОПЗЖ Вадим Столар. Столара пов'язують також з Андрієм Богданом, екс-главою Офісу Президента. Можна сказати, що напередодні виборів мера Києва сформувалася організована політична група ОПГ Богдана Столара Вавриша Ткаченка. Схоже, що саме це ОПГ стоїть за недавнім черговим викриттям від Гео Лероса, близького друга і соратника Андрія Богдана. Тільки в цей раз, крім глави Офісу Президента Єрмака, юний слідопит слух вирішив ще зачепити і вибори в Києві. Втім, як і минулого разу, весь парк пішов у гудок, а звинувачення більше були схожі на істерику. Ну, воно і зрозуміло чому. Група Богдана відчуває неприкрите бажання повернутися до влади, де можна заробити на дорогій столичній землі. У 2015-18 роках той самий Столар займався всіма питаннями Києва і навіть вважався тіньовим кардиналом міської влади Києва. Але після виборів президента за команда трохи відсунула Столара. І тому зараз Столар створив новий київський телеканал «Київлів» для формування новинного порядку Києва. Не здивуюся, якщо обличчям каналу стане той самий Гео Лерос, а сам канал буде використаний для повернення Столара і його партнерам Богдану Вавришу Ткаченку впливу у столиці. Тобто я ще тоді говорив, що це ОПГ рветься знову до влади в Києві і буде використовувати друга Богдана Гео Лероса для фейків та вкидань проти Віталія Кличко. Як я її передбачував, Гео Лерос вже оселився на каналі «Київлів», який належить народному депутату від прокремлівської партії ОПЗЖ Вадиму Столару. Ми знаємо, що Вадим Столар фінансує передвиборчу кампанію свого друга, відвертого агента впливу Росії Андрія Пальчевського. Столар завів у виборчий список партії Пальчевського купу своїх людей. Про це я розповідав в своєму розслідуванні, посилання дам в описі до відео. Зрозуміло, що Столар, Богдан та компанія поставили на Пальчевського, але і той, що є роздутий фейками рейтинг Пальчевського через безліч зашкварів та небажання киян голосувати за проросійського персонажа, різко падає. Не допомагають канали однопартійця Столара Медведчука, Ньюзван 112, де вже оселився Пальчевський. Не допомогли боти та сайти сміттярки Знайполітета. Не допомогли псевдорейтинги. Не допомагають навіть сітки Столара та підкуп виборців по 500 гривень. Останнім часом вже ціна питання почала від безвиході зростати. Отже, для спасіння ситуації, як і очікувалось, в хід пішов Гео Лерос зі швидко намальованим фейком. Давайте, друзі, розберемо. У вкиданні Гео Лероса, яке голосно зветься «Як удар скуповує голоси по 300 гривень», до кандидата в депутати від удара Михайла Терентьєва приходить якась людина. Як потім з'ясувалось, звичайний провокатор, який пропонує свої канали агітації. І не підкупу, як намагається показати Лерос, а саме агітації. Все це ми бачимо та чуємо на відео. Отже, засланець-провокатор запропонував послуги в агітації зі своїм персоналом. І в процесі переговорів ставить питання Терентьєву з приводу нюансів агітації, підрахунку голосів, умов для перемоги або поразки і отримує відповіді по програмі агітації і всіх досягнень кандидата за минулі роки. Все це він знімає на приховану камеру. Але у відео кандидат не говорить ніякої крамоли від слова взагалі. Далі провокатор починає спілкуватись з незрозумілою людиною, яку він представляє як помічника Терентьєва. Вони обговорюють знову питання агітації та преміювання агітаторів. В принципі, думаю, жоден агітатор не працює безкоштовно. Це треба розуміти. І це взагалі не доводить факт підкупу виборців. Тим більше, ніхто так і не зрозумів, з ким після Терентьєва спілкувався провокатор. Я би, друзі, взагалі на місці партії «Удар» подав би на фейкомета Лероса в суд
за такі маніпуляції. Те, що він робить це напередодні виборів, говорить про звичайну політичну заказуху. Отже, тепер до мотивів та цілей вкидання. За моїми даними, провокатор – це Крушельницький Ігор Валентинович. Він пов'язаний з двома будівельними фірмами – «Малак-Т» та «Алтенія Транс». Ці компанії приймали участь в київських тендерах, програли, і персонажа просто підіслали помститися Терентьєву. Але саме головне – це те, що ці дії ініціює саме ОПГ Богдан Столар-Вавриш, намагаючись помститися Кличко та його команді за те, що вони тепер не можуть доїти міський бюджет. Скільки вкрали ці кадри, ми добре знаємо. Тепер вони всіма силами хочуть повернутися до своєї годівниці. І ще мені цікаво, як себе почувається Лерос в компанії ОПЗЖ-шника Столара та відпрацьовуючи на друга Столара Пальчевського, агента російського ГРУ. Я розумію, що гроші йому не пахнуть, але від російських рублів в партії Медведчука можна й засмердітись. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, та щоб усілякі медіаповії з команди русміровців не чіпляли людям лапшу на уші та не розкудувалися фейками, поширюйте мої матеріали. Далі буде, всім пока!